Він віддав своє життя для того, щоб ми з вами далі жили. Ми з вами цінували це життя, щоб ми далі зберігали те, що ми маємо. І Господь все бачить. Господь неодмінно це все зарахує. Як людина, як солдат, він дуже прекрасний був. Чого в нього не обереш. Завжди був спереді, ніколи не ховав за чужі спини. Завжди був чоловічний, завжди відзивався, завжди приходив на допомогу, завжди виручав. Вот. Був любящим мужем, хорошим другом. Ну, він завжди говорив, що якщо це почнеться, я завжди прийду. Вот. Ну, так і вийшло. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ну, мені, будемо так казати, пощастило на определеному етапі його життя бути тренером. Він себе навіть тоді, коли тренувався і виступав на змаганнях, не жалкував. Він все робив для перемоги. І він перемагав. Він знаходився за кордоном, мав там свій бізнес. Ну, він так вирішив. Сказав, що хто, якщо не ми. Це дуже важко. Це. Так що дякуємо Роману за те, що він дає нам можливість всім дихати, жити і сподіватися на краще. Будемо щось вирішувати для того, щоб в Вольняйській громаді, селищній раді його ім'ям назвати або вулицю, або все, що це буде, ну, доречне, ми це будемо робити.